За словами жінки, дитина під час гри випадково застрягла ногою в батареї. Власними силами витягнути кінцівку не вдалося, тому по допомогу звернулись до рятувальників. Співробітники головного управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Миколаївській області прибули на місце події. Хлопчика вдалося звільнити, використовуючи підручні засоби, без застосування спеціальної техніки. У результаті події дитина не постраждала.